В рамках нашої боротьби з корупцією також високо оцінюються дії уряду стосовно боротьби з корупцією. Нагадаю, що сьогодні рішенням Кабінету міністрів України після проведення низки службових розслідувань був звільнений керівник Державіаслужби пан Антонюк. І я дякую за позицію одеському губернатору, в тому числі і після його виступу на засіданні Кабінету міністрів України щодо корупції на митниці. Сьогодні до уряду внесено подання про звільнення заступника керівника Державної фіскальної служби, який керує митницею, пану Лікарчука. Також уряд завершив розслідування в Міністерстві охорони здоров'я. Всі грифи таємно зняті з всіх розслідувань. І на рішення уряду будуть внесені відповідні пропозиції щодо звільнення посадовців Міністерства охорони здоров'я і, відповідно, притягнення до відповідальності посадовців Міністерства охорони здоров'я. Саме тому це є яскравий взірець того, що якщо у нас піднімається проблема в країні, то ця проблема повинна вирішуватися.